Так. Сьогодні ми розглянемо програми по Мею. Ну, так само вони йдуть і на касету Мею, але для касети Мею у нас є відео. Розглядаємо програми. Відкриваємо першу програму, яка називається Cashflow STS. Так. Відкрили. Нам потрібно вікно діагностики. Відкриваємо вікно діагностики. Пардон. Потрібно підключити компорт. Включаємо другий компорт у нас. Живлення ми підключили. Також включаємо інформаційний кабель у розлін. Є. Так. До програми Cashflow ми підключили. Тут ми тестимо діагностик. Є наш Мей. Тиснемо ОК. Тут ми тестимо тест. Репорт. Робимо тест репорт. Робимо run all. І зараз ми побачимо, наскільки. Так. Пише, чи світиться зеленим? Світиться. Так. Чи світиться жовтим? Пише yellow. Ні, не світиться. Чи світиться червоним? Ні, не світиться. Це тест ми проходимо для того, щоб подивитися, чи добре просвічуються всі датчики. Датчики повинні бути чисті і не зацарапані. Максимальне число повинно бути 32 тисячі. Стекер-сенсор повинен мати 32 тисячі, це ідеально. 17 – це дуже погано. Ну, не дуже, але погано. Значить, датчики або зацарапані, або грязні. Ось проблема. Може бути в грязних датчиках з другої сторони. Вони можуть бути як грязні, а можуть бути як зацарапані. Тому якщо вони зацарапані, їх також потрібно зашліфувати до ідеально рівної поверхні. Також перевірити обов'язково всі можливі датчики, які є, щоб вони були повністю чисті. Також повністю перевіряється, коли розбирається, чиститься всередині. Почистили всередині, обов'язково перевірили тут, і часто забувають перевірити оці два датчики. Їх також треба почистити, якщо царапини, зашліфувати. Ще є проблема в касеті. На іншому відео у нас є, як чистити датчики на касеті. Ці дані будуть погані не тільки, якщо погані датчики на касеті, а також якщо погані датчики на голові має, то вони також будуть поганими. Як чистити датчики є, як чистити голову має є. В програмі розібралися. Тут де стекер сенсор, ось оце віконечко, тут повинно бути максимально 32. Саме краще від 30 до 32, не менше. Так, далі. Датчики почистили. Ну, на цій програмі ми перевірили, наскільки добре ми почистили одні чи другі датчики. Якщо вже чистка не допомагає, тоді йде заміна. Беремо наступну програму для тесту Мея.
Обираємо компорт. Компорт 1 чи компорт 2. Зараз подивимося, чи появиться якось віконечко. А, тиснемо Open. Не це віконечко. Беремо компорт. А. Потрібно переключити компорт. Це було інформаційно. Тест. Тут ми витягуємо кабель чорний. Лишаємо тільки ось цей кабельок. Вибираємо ще раз компорт 2. Open. Можливо, прийдеться перегрузити зараз комп'ютер. Давайте попробуємо компорт 1. Трішки треба почекати, воно десь до секунд 5 нема. Добре, давайте попробуємо скинути живлення. Так, комп'ютер ми перегрузили, відкриваємо ще раз програму. MPOS. Беремо компорт 1. Відкриваємо. Тиснемо Open. Є. Пише Connect. Пробуємо. Можемо поставити Auto Stack, щоб коли ми будемо тестувати мей грошима, щоб кожну купюру не прийшлось клацати стек. Бо якщо не включити на авто, прийдеться після того, як запхаєте кожну купюру, тиснути стек. А так поставили на авто і тестуємо. Все добре, бере. Тиснемо close. Далі. В цій же ж програмі ми можемо зробити калібровку. Для калібровочки у нас є спеціальні папіри. Стрілочками показано, куди пхати. Тиснемо calibrate. Так. Відкрилось calibrate. Засвітилось зелене, червоне. Хай наш папірчик для калібровки. Він його повинен вернути. Все. Він його повністю повернув. Він легко витягується. Все. Наш май відкалібрований. В цій програмі ми тестуємо просто, чи добре бере купюри, і також можемо відкалібрувати тут ми бачимо інформацію про сам мей. Можемо бачити, скільки він купюр взяв за своє життя. І всяку різну інформацію. Ще раз. Через програму CashFlow STS ми провіряємо, чи всі датчики, як на мої, так і на касеті мої, чи вони всі чисті, не зацарапані, чи добре проходить через них сигнал. Саме краще, як і сигналу, повинно показувати 32 тисячі. Далі. Наступна програма – це M-Post. Тут ми тестуємо, чи добре бере купюри мей з касетою. І також ми калібруємо. Далі будемо перепрошивати. Так, калібровка. Прошивка. Прошивати можна як через програму CashFlow. У нас є відео, як перепрошивати через програму CashFlow. А можна перепрошивати через банан. Можна навіть
перепрошувати прямо на самому терміналі. Беремо, вставляємо кабель. Кабельок вставили. Беремо банан. Тиснемо. Ми прошили останню прошивку. Просто від'єднюю. Ось це була прошивка бананом. Як перепрошити кешфлоу, є інші відео. Все. По мею і програмам це все.